нова тактика морального тиску на українських оборонців. У Мар'їнці окупанти уже понад тиждень не дають дозволу електрикам підійти до трансформатора, аби ті могли відремонтувати лінію електропередач. Понад півсотні будинків залишаються без світла. Армійці кажуть, таким чином ворог намагається деморалізувати українське військо. Ну а страждають звичайні люди. Без води, а тепер ще й без світла. Дід Анатолій живе на одній з крайніх вулиць Мар'їнки. Ось Пітіва. Оце вода на. Звідки ви привозите? Магазин. Магазин беру, привозю. По 90 копійок за літр. І якщо воду возити ось так вже звик за роки війни, світла не стало, каже, більше тижня тому. Свічки і все таке. Запалимо свічку, то фонарик, торечок сидить і все. І сидимо, радіо слухаємо. Батарейки тільки справимо купляти. Так і виживаємо. Заряджати ліхтарики чи телефони місцеві ходять до армійців. На фронті сьогодні також трохи вхурделило. Бійці вперше цього року вдягли зимові маск-халати. Люди приходять, там телефон зарядити на дизелі. Так що допомагаємо, чи можемо. Включаємо на пару часів, тому що днем включимо, ночі треба виключати, тому що на шум може щось прийти в гості. Два рази в добу ми його запускаємо. Розряджені всі ночники. Проблема також являється в тому, що в нас нарушилася комунікація з нашими постами, то що рації розряджені. Трансформаторна будка, до якої мають підійти ремонтники, прямісінько перед спостережним постом бойовиків. От за стовбом великим, із красного кирпича, як башенька зроблена. Ось трансформатор, який погорів непопаданням. Тому що він напряму так виходить. Ближче підійти не можна, тому що там це все прострілюється. Саме тут розповідають бійці біля цього трансформатора. Минулого тижня ворожий снайпер поцілив місцеву жінку, яка йшла з півторарічною дитиною. Прострілюється геть вся вулиця. Не можуть сюди підійти і ремонтні бригади. Не можуть зайти, тому що російські найманці не дозволяють проводити там ремонтні роботи. Туди два запроси посилали на дозвіл ремонтних робіт, немає відповіді. Тобто немає також відмови, а також просто не реагують на наш запрос. І це, переконані бійці, така нова тактика морального тиску. Морально і в даний момент от групи ДРГ це може бути і фізичні, тому що не заряджені ні тепловізори, ні... Не радійки, нічого. Раді того, щоб у нас упав би дух, щоб ми кинули би все, унили би. Ну, такого у нас не буде. Марія Малевська, Олександр Бринза, «Факти ICTV».